Чи брешуть вони? Це питання нас завжди дуже сильно турбує. Вони – це кандидати на посаду міського голови. Саме сьогодні у столичному відборі ми спробуємо дізнатись, чи брешуть вони і що ж обіцяють. Поїхали. Я всіх вітаю. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Вітаю. Дякую, що прийшли. Вітаю. Ну що ж, друзі, це столичний відбір. Ми розпочинаємо, умовно кажучи, таку співбесіду з кандидатом на посаду міського голови Києва. І спочатку про нашого сьогоднішнього кандидата. Хто він такий і чому прийшов? Увага на екран. Він народився у Вінниці. З відзнакою закінчив Лондонську школу економіки та політичних наук і за спеціальністю економіст-фінансист. Працював фінансовим аналітиком, консультантом, експертом департаменту корпоративних фінансів, офіціантом. З 2008 по 2019 роки був членом всеукраїнського об'єднання «Свобода». У 2014-му став народним депутатом України. Наприкінці 2019-го заявив про вихід із партії «Свобода», а вже цьогоріч створив власну політичну силу. Сьогодні наш передвиборчий іспит складатиме кандидат на посаду міського голови Києва Юрій Левченко. Отже, як ви зрозуміли, Юрій Левченко у нас сьогодні в гостях, кандидат на посаду міського голови Києва. Я вас вітаю. Доброго вечора. Перед тим, як розпочати розмову, хочу одразу сказати, що поруч разом із нами сьогодні цей ефір проведе Тетяна Садовнича. Вона є перекладачем жестової мови. Також сьогоднішні експерти наші, які так само будуть ставити питання нашому гостеві і у той чи іншій царині, це Валерій Бебик, доктор політичних наук. Вітаю вас. Дмитро Федоренко, екс-видавець онлайн-медіа-журналу «Наш Київ.ua», медіа-експерт. Я вас вітаю. Дякую, що долучились. І Костянтин Колесніков, координатор Київської стратегічної спільноти. Вітаю. Отже, як ви зрозуміли, у нас буде і тут питання культури, і стратегії, і інфраструктури, і так далі, і так далі. Але перше питання, з вашого дозволу, поставлю я, можна сказати, це редакційне питання. От дивіться, одна з головних тез, яку ви пропонуєте у вашій програмі, це нульова толерантність до корупції. Що якби ніхто не крав та виконували всі нормативні та законодавчі акти, то й проблем жодних не було. Як ви це на посаді міського голови Києва будете виконувати? Адже це, по суті, система, і це подолати дуже складно, будучи лише мером. Точніше, тут треба і судова гілка влади, і законодавча, і так далі. Ваша стратегія, будь ласка. Ну, я по-перше, хотів би уточнити, що мене не прописано, що якщо б всі законодавства дотрималися, то не було б жодних проблем. Тому що у нас є багато помилок в чинному законодавстві, багато хибних рішень, треба законодавство багато в чому змінювати. Але, звісно, якщо б дотримуватись навіть те законодавство, яке зараз є, то проблем було б набагато менше, і це проблема так корупції, вона б значно відійшла в сторону. Так от, ви правильно дуже підмітили основний посил нашої програми. Насправді, ми роздаємо певний час вже таку листівку, редуковану на різографі чорно-білому, так, як і вся будь-яка наша агітаційна продукція. У нас немає якихось там кольорових глянцевих там газет, знаєте, всяких буклетиків, дорогої реклами на телебаченні чи інтернеті. Так, от ми користуємося насамперед таким підходом. І так от, цю листівку наша команда навіть певним чином називає не програма. Не програма. Чому? А тому що від виборів до виборів, на кожних виборах постійно киянам і взагалі українцям у всіх місцевих виборах постійно змагаються, обіцяють різні політики, хто побудує більше садочків, хто побудує більше розв'язок, хто в Києві кажуть, я побудую 5 станцій метро, а той каже, ні, я побудую цілу гілку метро, я побудую один міст, той каже, 3 розв'язки і ще там 5 мостів і так далі. Роздають ці дуже дорогі програми глянцеві, замовляють довжезну рекламу на телебаченні, Фейсбуці і так далі. Але, як наслідок, все одно людям стає все гірше і гірше і гірше. Попри те, що ці всі обіцянки дуже дорогі є перед виборами, після виборів нічого цього не відбувається. Чому? Тому що можна скільки завгодно змагатися от в цих моментах, так, риторичних, в пустих обіцянках, але якщо ти туди йдеш, в Київську міську раду, для самозбагачення, то ти всі ці обіцянки навіть і не будеш навіть близько виконувати. Натомість, якщо ти дійдеш для того, щоб працювати на громаду саме, так, то є достатньо ресурсів в міському бюджеті, достатньо можливостей столиці для того, щоб виконати всі очевидні потрібні речі для киян. Тобто не треба змагатися програмами. Очевидно, що не вистачає місць в садочках. Очевидно, що у нас проблема з маршрутками, і це їх треба замінювати на великогабаритний громадський транспорт. Так? Очевидно, що проблема, що люди не мають гарячої води постійно, а мають її, скажімо так, по певному графіку, хтось взагалі по півроку не має, хтось по квартал не має. Так? Очевидно, що у нас проблема з житловим фондом, що житловий фонд гниє. Ці всі проблеми очевидні.
І насправді в міському бюджеті, який має приблизно 60 мільярдів гривень ресурсів, так в Києві, як столиці України, є можливості, щоб ці речі вирішувати. Проблема полягає в тому, що можливості Києва, можливості бюджету йдуть, і не тільки бюджету, якщо ми говоримо, наприклад, по земельного фонду Києва, вони йдуть не на вирішення очевидних проблем, так? А йдуть на самозбагачення більшості тих людей, які зараз знаходяться в Київській міській раді, міського голови Кличка особисто, і на його попередників, і так далі. Та? Тому це у нас є основний посил. У нас посил полягає в тому, що якщо справді буде влада, яка буде працювати на інтереси громади, а не на своїй кишені, то всі ці очевидні речі можна зробити. Ви запитали конкретні приклади. От, давайте перший конкретні факт приклади. На посаді міського голови. Ваш дуже, перший день, що ви робите, щоб побороти корупцію? Дуже просто деякі речі, які можна робити, навіть мене іноді питають, Левченко, припустимо, ти будеш міською головою, скажімо, у тебе не буде більшість в міській раді, от що би ти міг би робити в контексті корупції? Ну, кілька прикладів конкретних. Наприклад, міський голова одноосібно, це його підпис, підписує договори оренди земельних ділянок. Тобто це міський голова врешті-решт ставить підпис, коли земля передається комусь в користуванні. Та? І Кличко, на великий жаль, роками незаконно підписує такі договори оренди. Особисто я, коли був народним депутатом, наша команда знайшла понад 28 ділянок, де він незаконно підписав пряме порушення закону про містобудівну діяльність. Він підписав відповідні договори оренди, там, де не було детальних план території ухвалено. І він передав ці земельні ділянки забудовникам. Так от, міський голова, якщо він справді працює на громаду, а не на інтереси своїх друзів забудовників, та він би такі договори оренди не підписував. Навіть це, якщо б вони до нього дійшли. А до того, що Київська міська рада це голосує, припустимо, є більшість корупційна в Київській міській раді, нормальний міський голова би наклав би вето на таке рішення, а не підписував його двічі. Спочатку на рішення, потім на самі договори оренди. Оце один конкретний приклад. Чому ж чому до суду не доходить? От такі приклади кричущі. А воно дуже часто і доходить до суду, наприклад. Насправді, я особисто, як будучи народним депутатом, наша команда, ми брали участь, ну, знаєте, навіть складно зараз підхвати. Ми нещодавно рахували для нашого звіту. Це понад сотню судових засідань, де ми мали участь безпосередньо, де ми приходили, брали участь в цих засіданнях. Я дуже часто був і є до сих пір третьою особою в багатьох справах. Багато судів нам вдалося виграти. Ми, до речі, за 5 років моєї каденції народного депутата ми змогли зупинити понад 40 незаконних забудов в Києві, зупинити повністю. Тобто вони стоять, а не тимчасово. Так? Тобто зупинити повністю, зокрема, за рахунок виграних судів. Але от в вашому ж питанні на початку було ж дуже правильне питання. Ви сказали, а як ви, як міський голова, зможете зупиняти певні корупційні моменти, не маючи контролю над судами, правоохоронними органами, які йдуть з центральної влади і так далі. Так в тому те питання, що дуже багато корупції якраз і йде від міського голови. Тобто не треба доходити до цих судів, не треба доходити до правоохоронних органів. Якщо міський голова сам чесний і не підписує незаконний договір оренди, так, то потім не потрібно йти в суд, щоб його скасовувати. Так? Або, наприклад, якщо... Теж приклад дуже хороший. Навіть якщо ми говоримо про незаконні забудови, звідки ж вони в Києві починаються? Дуже багато таких фанатів Кличка, або люди, які не розуміють, як працює система влади в Києві. Люди кажуть, ну чекайте, ну це ж часи Черновецького, земля передана ще під час Черновецького. До чого тут Кличко, до того тут те-те-те. А насправді, навіть коли земля передана була ще в часів Черновецького, для того, щоб на цій землі щось будувати, потрібно видавати відповідну дозвільну документацію. А дозвільна документація, перша етап, перша ланка, це треба отримати містобудівні умови та обмеження, які видаються ким? Департаментом містобудування і архітектури Київської міської державної адміністрації. Голову якого призначає міський голова, як голова Київської міської державної адміністрації, і звільняє якого міський голова, власне кажучи. Так от, що міг би зробити нормальний міський голова, так? Якщо, по-перше, призначити нормальну людину на цей департамент. А якщо ця людина, якщо люди показують, що ця людина видає незаконні документи, як зараз роками відбувається при Кличку, коли видаються містобудівні умови обмеження в порушення генплану, де на генплані написано, що має бути мала поверхова забудова, садибна, видаються багато поверхову. Написана зелена зона, видаються під ТРЦ. Так от, нормальний міський голова би звільнив би такого чиновника, звільнив би такого керівника департаменту, написав би сам на нього звернення в правоохоронні органи і призначив би через відкритий справжній конкурс нормальну людину. Міг би збити однемально. І це тільки кілька питань. Дозвольте одне поточнення. Так. От ви згадали про там за часів Черновецького і так далі. Так. А як ви будете могли б вирішувати ці питання? Чому? Я особисто, мені дуже болюча тема за Протасів Яр і за Осокорки, за будову. З Сан Санечем Мельченко особисто спілкувався, саме він підписував дозвіл на збудову Протасового Яру. Дійшло все, ну ви пам'ятаєте, у нас минулого року були там перипетії, громадські стикання і так далі. Дійшло все до суду, і як показала практика, суд сказав, ні, там все законно, і лише громада стримує забудову. Попри рішення суду будете робити? Дуже вам дякую за цей конкретний приклад, тому що тут якраз теж показник того, корупції, по-перше, Віталія Кличка, по-друге, що би міг бути нормальний міський голова. Значить, як же ж забудову?
забудовнику по Потасовому Яру, яким чином він отримав ці містобудівні умови та обмеження. Незаконні, так? Які суперечені плану. Він подав до суду, так? І через суд домігся, щоб суд винес рішення, щоб примусити Київську міську державну адміністрацію видати відповідне містобудівні умови та обмеження. От тільки є одне але. Справа в тому, що коли були ці всі рішення ухвалені ще раніше, ще до Кличка, були зміни до генплану щодо того, щоб перевести зелену зону під житлову забудову, ці зміни до генплану, про які голосувала Київська міська рада, вони ніколи не були опубліковані в газеті «Хрещатик». А є пряма норма закону, якщо вони не були опубліковані в газеті, в будь-якій газеті, ну там газета «Хрещатик» на той момент була відповідальна за це, значить вони не набрали чинності. Ці зміни ніколи в житті не набрали чинності. Тобто, де-юре в чинному генплані, насправді там є до сих пір зелена зона. Все, що мав би зробити міський голова, так, який надсилає представників, бо довіреність представникам Київської міської ради в судах підписує міський голова. Так, і він дає вказівки, через нього видаються ці, власне кажучи, вказівки. Все, що він мав би зробити, це дати вказівки своїм представникам Київській міській раді, щоб цей факт був заявлений. Тому що цей факт. Але цікаво, що в тому суді представники Київської міської ради жодного слова про це не сказали. І як наслідок суд виніс той рішення і примусив видати забудовнику ці містобудівні умови обмеження. І так, а чому не сказали? Було ще давно. А чому? То я ж вам поясню. Бо конфлікт з Протасовим Яром вже давно тягнеться. Я ще раз кажу, дивіться. Колись було ухвалено рішення про те, щоб Київська міська рада проголосувала про те, щоб перевести зелену зону, так? Змінити генплан і це перевести зелену зону. В цій каденції чи ще раніше? Ще при Чернівецькому було зроблено. Угу. І перевести зелену зону, так, під житлову забудову. Але це рішення не було опубліковано в газеті. А по закону, якщо воно не було опубліковано, значить воно не набрало чинності. Ну тут от, питання до суддів, я правильно розумію? Але питання до суддів, але суддям це ніхто не сказав. Тобто представник Київської міської ради, який був на цьому суді, це не повідомив. І от по факту. Ні, чекайте, дайте я закінчу. І по суті злив цю судову справу. А чому не повідомив? А насправді таких рішень дуже багато. І якщо б був складений прецедент, що от, бачите, можна все ж таки це все відкатувати назад, то було дуже багато питань у громади до Кличка по багатьом місцям в Києві, що можна ці речі скасовувати. Тому навмисно ця справа була злита, І тепер продовжується оцей цирк навколо цієї історії. Пане Юрію, тут от, знову ж таки, тут пригальмувати трошки хочу, тому що це проєкт співбесід. Я б хотів, щоб ви дали відповідь не так, як було, а як ви це вирішите. Тому що ті мінуси, які ми маємо від Чернівецького, Кличка, там Попова і так далі, то вже є. Як ви це вирішите? Протасів Яр той саме. Я вам конкретно, дивіться. Як ви зараз це вирішите? Дивіться, мені здається, я вам відповів, але я вам відповів, ще конкретніше скажу. Давайте. Зараз у Київської міської ради є можливість скасувати це рішення. Немає Київської міської ради. Вони вже пішли на канікули, Київська міська рада зараз. Ні, ви трошки попрошу. Ні, які канікули? По-перше, вони постійно без канікул працюють. Це не Верховна Рада чи ну, остання таке, сесія так? У нас. Ну, вона перед минулою теж була така остання сесія, потім її знову скликали і знову була передостання. Давайте по факту. Я кажу про Київську міську раду, я кажу як колективний орган. Так, значить, судиться не окремий депутат, так, а судиться колективний орган. Є міський голова. Міський голова, як представник, зокрема, Київської міської ради, так, він віддає доручення, хто подає на кого в суд і хто поставить кого в судах, власне кажучи. Так от, зараз є абсолютна можливість у Київського міського голову Кличка, якщо б я був міським головою, що б я зробив би, так? Я подав би відповідний позов. І я в новому судовому засіданні по нововиявленим обставинам би зазначив, що ніколи в житті це рішення не було опубліковано, відповідно, воно не чинне, відповідно, немає змін до генплану, відповідно, всі документи, які вони подальші мають, вони незаконні. І таким чином цей суд навіть в продажних українських судах його можна було б виграти. Пане Юрію, згідно закону про медіа, ми все ж таки маємо надавати на ту чи іншу там звинувачення, або міг би чи не міг би. І людину, яку звинувачують. В даному випадку це Віталій Кличко. Я вас попрошу тому відповідати безпосередньо не звинуваченнями, а якби ви це вирішили. Я зрозумів. Я почув. Я попрошу на майбутнє, тому що ми дуже багато часу витрачаємо на критику, а враховуючи те, що ви йдете на посаду міського голови, от забули про Кличка, забули про Чернівецького та про ПО. Як ви вирішите ті проблеми, які вже є? Я вам відповім на це питання. Дивіться, я не можна про це забути, тому що у киян не одне прізвище буде в бюлетені, а багато прізвищ, так? І кияни будуть обирати між різними прізвищами. Не забувайте, але давайте вакуумі. Щоб і вони мають, і люди одразу мають порівнювати, як діяв той, і порівнювати чесноти кожного. Неможливо в вакуумі обрати але якогось сферичного Левченка, розумієте? Просто кияни зараз дивляться і мають зрозуміти, вони голосуватимуть за Левченка, і він вирішить це питання? Так. Чи вони проголосують, і він буде просто так говорити, що це погані попередники, як у нас в політиці заявлено, але він це не зробить, бо потім буде спіткання на суд, на рішення, на Київраду. Дивіться, я звернув вашу увагу і звернув
увагу наших глядачів, що я на всі ваші питання сказав зараз конкретно, що саме зробив би я. Я просто добре давав приклади того, чому, на превеликий жаль, не зробив це чинна влада, хоча вона могла це зробити. І Валерій Бебек, ваше питання, ваш коментар до кандидата на міського голову Юрія Левченка. Будь ласка. Ну, я би хотів почути, ну, як виборець, насамперед, не тільки як експерт, я би хотів почути від вас ваше комплексне бачення. Безумовно, треба, там, де щось незаконно було зроблено, значить, треба зупиняти, треба подавати до суду і так далі. Це все нормальна правова процедура. Я хотів би, щоб ви системно розказали, а як Київ має розвиватися? Ви подивіться, скільки проблем в цьому мегаполісі. Політика – це дуже добре. От, але місцеві вибори – це вибори міської ради, міського голови. І люди вимагають після цих виборів, щоб був порядок в комунальній сфері, постачання води, значить, свіже повітря, інфраструктура, щоб ми не зациклювалися тільки на боротьбі. Ну, от, скажімо, проблема чистої води. Це серйозне так питання. На попередній програмі ми там піднімали питання якраз екологічних тих от моментів. І звучало, один із кандидатів говорив, що от є там японські технології, є там інші технології. Є в Києві, скажімо, люди, які займаються очисткою води. Університет України, є лабораторія, яка тим займається. В Академії наук, я знаю, люди цим займаються. І якщо, я вам просто, ну, типу, як депутатський наказ майбутній, було таке поняття колись. Вибач, наказуйтеся. Да, я, значить, яким чином, от якщо ваша фракція прийде до міської ради, як ви будете вирішувати ці питання? Тому що, як на мене, то варто було б залучати наші технології, наших вчених, звертатися до них, туди фінансувати. Це і робочі місця. Тобто ми убиваємо одразу багато речей. От я хотів би, щоб ви системно розказали, що ви будете робити по інфраструктурі, значить, культура, мистецтво і так далі. Оце для нас важливо. Дякую за ваше питання. Ну, дивіться, насправді, певним чином на ваше питання я починав свої відповіді, коли відповідав на перше питання. Я все ж таки хотів звернути увагу на те, що в переважній більшості випадків, так, рішення проблем Києва, вони на поверхні, вони очевидні. Це здоровий глузд. І питання полягає не в пошуках якихось дуже гарних глянцевих якихось презентацій і дорогих реклам, і змагання між собою в риториці. Та? А просто-напросто питання полягає в тому, щоб не займатися розкраданням бюджету, а відправляти ці кошти на вирішення цих очевидних проблем. І це я на початку сказав, і в принципі це і є насамперед стратегія. Якщо ми говоримо про, якщо ми будемо з вами говорити покроково по кожному питанню окремо, так, як розвивати ту чи іншу площу, як розвивати ту чи іншу вулицю, як розвивати той чи інший галузь справи в Києві, нам це займе години, так? Якщо сказати це однією фразою, то я вам скажу однією фразою. Однією фразою полягає в наступному: щоб зробити Київ комфортним для всіх киян, а не кількох сотень привілейованих, як це сьогодні є. До речі, більшість з них, які навіть в Києві не проживають, і проживають в Козані, в Конча-Заспі, але Київ, власне кажучи, грабують. Але у вашому питанні я витягну трошки таке більш конкретне зерно. У вас було справді питання важливе, і в чому ми бачимо порівняння теж з останніми 6,5 років, величезна проблема, коли колосальні ресурси Києва йдуть не всередину української економіки і не в Україну, власне кажучи, так, а йдуть дуже часто, власне кажучи, за кордон. Так? Хоча в Україні є відповідні аналоги тих чи інших товарів чи послуг, які можна, власне кажучи, залучати. І це робиться насамперед за рахунок того, що це для того, що це дає можливість, колосальні можливості розкрадання. Ну, наприклад, закуповували, НАБУ зараз відкрила справу з цього приводу, дуже багато людей затримано, от кілька тижнів тому буквально, за моїми зверненнями, до речі, як народного депутата. Так от, закуповували паркову техніку. Закуповували цю паркову техніку з Італії. Хоча насправді можна розвивати машинобудування в Україні. Це дуже легкі, це дуже прості речі, дуже прості рішення, там немає нічого такого космічного. Так от, закуповували через прокладку. Через покладку і за рахунок цього завищували ціну цієї паркової техніки від 1,5 до 2 рази. З цього приводу якраз відкрита кримінальна справа, і ці люди зараз Київзеленбуд, до речі, керівника, якого призначає міський голова, і теж відповідь на ваше питання, що би міг зробити міський голова в плані корупції, не призначати таких людей, а потім їх звільняти, якщо вони на чомусь покажуть себе. Оточення, так от спеціально роблять закордонні закупівлі через покладки, щоб вимивати кошти. Ви абсолютно праві, що в Україні, в багатьох українських наукових інституціях, в багатьох українських вищих навчальних закладах,
експертів. Є багато рішень різноманітних проблем, які можна, власне кажучи, залучати, і які треба фінансувати для того, щоб люди ще більше робили відповідні дослідження і давали можливість вирішувати ті чи інші проблеми, наприклад, як ми говоримо про очищення води. Так, для цього просто теж має бути відповідна підхід міської влади. Тобто міська влада як пріоритет намагається знайти щось в Києві, в Україні. Мається у нас для того, щоб за бюджетні кошти ці речі купити чи замовити послугу. Чи навпаки, перший погляд дивиться кудись там в іншу Україну, на захід чи на схід, і десь за кордоном щось намагається купити. Так от, наша позиція, моя особиста, нашої команди полягає в тому, що насамперед треба намагатися бюджетні кошти столиці, знов-таки це колосальні кошти, це мільярди, витрачати на товари і послуги, які є, які надаються українськими підприємствами, українцями, українськими науковцями. І тут просто питання полягає в тому, знову ж таки, оцеї той самої нульової толерантності до корупції. Тому що єдина причина, чому це зараз не робиться, тому що є бажання через покладочки виводити кошти за кордон. І тому я кажу, що насправді це ж не просто так, ми лейтмотив нашої програми сказали про це. Тому що я абсолютно цьому щиро переконаний. Це є основна проблема київської влади. Чи працює міський депутат, чи працює міський голова, чи він працює на громаду, на те, щоб зробити місто комфортним для більшості киян, чи він працює на те, аби набити свою кишеню і своїх кількох друзів. Ну, наприклад, як у Віталіка Володимировича, це Микитась, Столар, Комарницький, Микола Тищенка і так далі. Та? От питання в тому. У нас, наші команди, має особиста позиція, ми це роками відстоювали, ми це роками показували, так, що справді ми працюємо на громаду. Я, знаєте, я без... Це не в плані якогось там прибідняння чи якогось... Я відносно забезпечена людина, але я пишаюся тим, що я, напевно, чи не єдиний народний депутат минулого скликання, який отримав мандат, проживаючи в двохкімнатній квартирі на вулиці Татарській, так? І склав мандат, проживаючи в двохкімнатній квартирі. Дачі в Козані не з'явилося, приватного літака не з'явилося, кратежів з охоронцями не з'явилося і так далі. Так? Тому що оце якраз, ми коли говоримо про нульову толерантність до корупції, ми це не просто язиком ляпаємо, ми довели своїм життям, що ми справді в це віримо, справді ми так живемо і справді так ми і працюємо. Дякую, пане Юрію. І зараз давайте поговоримо ще на одну тему, перед тим, як перейти до вашого питання. Про реальні проблеми далі хочу, з якими чи не щодня стикаються українці, зокрема кияни. Наша журналістка, кореспондентка вартових столиць Наталя Поробоча підготувала репортаж про прорив труби, який стався буквально днями нещодавно. Давайте його подивимось і потім повернемось до обговорення. Вечір 2 липня. Мешканець Подолу Володимир почув шум за вікном і вийшов на балкон пересвідчитися, чи почався дощ. Та вода лилася не згори, а била знизу, разом із рештками труби, уламками асфальту і камінням. Посеред Подолу бив 10-метровий фонтан. На вулиці Введенській прорвало тепломережу. До 6-го етажа доставало і от аж туди. От там валяється ще шашметка труби. Прориви труб біля його будинку стаються регулярно, скаржиться чоловік. Дуже часто. А качають воду тут кожну неділю або через день. В школі саме вода в підвалі, у нас тут вода в підвалі прориває труби. Постоянно. На Подолі чоловік мешкає 44 роки. Говорить, теплотраси жодного разу не міняли, лише латали. У нас прорве труба. Поставили хомутик або кусок труби нової, варили і все. На ранок про аварію нагадували кратер в асфальті, вогка земля довкола нього, калюжі та вода у підвалі будинку. Підвал і досі заливає, капає гаряча вода, це просто окріп. Такий пар іде, що стояти тут довго просто неможливо. Комунальні служби приборкали воду за півгодини, але роботи вистачало й наступного дня. Причина – тривалий термін експлуатації. Цей трубопровід був збудований в 1965 році. Нормативний термін експлуатації таких трубопровідів орієнтовно 25 років. Тобто він вже перевищив майже трошки більше, ніж в 2 рази свій нормативний термін експлуатації. Через аварію будинки навколо залишилися без гарячої води. Підключено по нашій зв'язку з цим пошкодженням 8 житлових будинків, 1 школа і 2 відомства.
Дякую, Наталі Поробочій, за цей сюжет. От, пане Юрію, як і сказали спікери, мешканці Подолу 40 років не ремонтувалися тепломережі там, а взагалі у нас по Києву є рекордсмени, які 80 років труби не ремонтувалися. Ви особисто що з цим будете робити? Дивіться, по Києву є всього приблизно 2,5 тисячі кілометрів мереж, з них 2 тисячі кілометрів аварійні. Аварійні, так? Оце якраз ті, які показуються, були в цьому сюжеті. Так от, от знов-таки в контексті нашої програми нульової толерантності до корупції. Так? Міська влада, от нинішня, і нинішня міська рада, певний час тому, це приблизно 1,5-2 роки тому, ухвалила рішення і подарувала Ахметову 2,5 мільярда гривень 2,5 мільярда гривень боргів, які насправді це його борги, його приватної компанії «Київенерго», яку нещодавно признали вже банкрутом, так? Але які він мав би, власне кажучи, виплачувати. Натомість бюджет міста Києва взяв ці 2,5 мільярда на себе. Так, так от, що можна було зробити за тільки ці 2,5 мільярда гривень? За ці 2,5 мільярда можна було прокласти більше 350 кілометрів нових міжбудинкових мереж опалення. Розумієте? Це от тільки за ті гроші, які були подаровані. Так, так от, що робити? Дуже просто. Не красти з міського бюджету, дивіться, не навалюватись, Юрію, не навалюватись хочу... на посередниках і використовувати ресурси міського бюджету для того, щоб дивіться, повністю оновити мережі. У мене є от інформація, що гроші на амортизацію старих тепломереж не закладені у вартість комунальних. Нові мережі прокладають за рахунок міського бюджету. Так. І це я вважаю, ні, дивіться, це насправді правильно. Вони мають покладатися за рахунок міського бюджету, зокрема. А питання просто в тому, яким чином вони прокладаються. Так, тобто зараз є дві основні проблеми. По-перше, є величезне завищення вартості нових мереж. От останній приклад, ми теж написали звернення в правоохоронні органи, так? Коли реальна ділянка коштувала 150 мільйонів гривень, а на неї списали 500 мільйонів гривень, так? Покладання нових мереж. Так? То це одна величезна проблема. Суд тобто що говорить? Можна робити... Що? Суд що говорить? Щодо ні, це ми тільки подали звернення в правоохоронні органи. Це рішення щодо суду, воно ще немає. До суду не дійшло. Так, так. Але ну, є всі відповідні документи, всі покази, експертизи, це все зрозуміло. Так, так от, по цьому питанню. От один тільки такий приклад, таких прикладів ну, сотні тисяч, тобто величезна завищена вартість будь-яких робіт, це по-перше. А по-друге, знов-таки, враховуючи те, що міський бюджет належним чином не використовується, так, знов-таки, з одної сторони розкладається, з іншої сторони відправляються півмільярда, ну там 450 мільйонів на скляний мостик, так, відправляються на інші піарні проекти Віталія Володимировича Кличка, які є непріоритетними. Так от, в міському бюджеті, насправді, якщо правильно пріоритизувати видатки, є достатньо коштів для того, щоб відновити всі ці аварійні мережі. Так, це не за один рік, не за один рік, але якщо цим займатися планомірно, так, то за кілька років це можна зробити. Було би політична воля і бажання цим займатися, а не набивати свою пане кишеню. Юрію, тут я погоджуюсь з паном Валерієм, що от він поставив вам питання щодо узагальненого розвитку міста Києва. От ви сказали, що піарний скляний мостик, насправді це дуже класна візитівка, як на мене особисто, для туристів, погодьтеся. І туристичний збір так само наповнює бюджет Києва. Тут же, ну, може я помиляюсь, але треба усі сфери розвивати можливо, одночасно. Дивіться, можливо, ви помиляєтесь, але знов-таки, усі сфери розвивати одночасно, можливо, тоді, коли у нас, наприклад, якщо б в Києві зараз нафту знайшли, чи газ, так, бездонний якийсь, ми стали б Саудівською Аравією, умовно кажучи, там, чи Об'єднаними Арабськими Еміратами, ми могли б гіпотетично всі сфери одночасно розвивати. Так? Але бюджет не резиновий, так? І є пріоритети. І я переконаний в тому, я вам скажу, як практикуючий політик, який 5 років будучи народним депутатом не в кабінеті сидів, а проводив тисячі зустрічей з громадянами, і зараз на виборах ми постійно проводимо ці зустрічі. Я вам скажу, абсолютна більшість киян, саме киян, не туристів. Якщо їх питаєш, люди добрі, що вам важливіше, нормальний житловий фонд чи скляний мостик? Що вам важливіше, гаряча вода постійно чи скляний мостик? Що вам важливіше, їхати в комфортабельному автобусі чи скляний мостик? 90% людей, з якими я спілкуюся, і з якими я переконую, якщо б ви поспілкувалися, б теж вам сказали, та? Вони б сказали, що от всі ці речі важливіше, тому що не можна робити і то, і то. І коли, знаєте, я вам дам конкретний приклад. Коли до нас звертаються люди, наприклад, будинку немає, поламався насос для циркуляції холодної води, так? І люди звертаються в райдержадміністрацію. І цей насос коштує 15-20 тисяч гривень. Райдержадміністрація каже, що немає коштів на це, але прямо під цим будинком міський бюджет, це на вулиці Татарській, можу сказати конкретно, прямо під цим будинком, якому немає цього насосу, міський бюджет вбабахує 2 мільйони 200 тисяч гривень в новий сквер, який так був в нормальному стані. Тобто переклали з нуля просто плиточку, так, лавочки поставили заново, дерева пообрізали за 2 мільйона 200 тисяч гривень, так? То вибачте, будь ласка. Абсурд, це фантазмагорія, а не абсурд. А чому це робиться? А це робиться тому, що на цих піарних проєктах, на всіх цих парках,
скверах, скляних мостиках можна дуже-дуже колосально і легко розкрадати. І не тільки піаритись. До речі, якщо ми говоримо про скляний мостик, просто ви так його трошки зачепили. Скляний міст мені просто особисто мені дуже подобається, як киянину. Перший день на скляний міст зайшло 150 тисяч людей. Але я вам скажу знов таки. 150 тисяч людей. Ще раз. Естетично це одна історія. Хоча естетично це теж можна дискутувати, знаєте, на колір, смак, товариш і всяк. Якщо ми говоримо про пріоритети міського бюджету, так? Я думаю, я впевнений в тому, що 90% киян обрали би більш комфортний транспорт, житловий фонд нормальний, гарячу воду і мережі ці замість цього скляного мосту. Але, крім цього ж, я задаю вашу увагу, якщо ми по нього вже зайшлася розмова, та, то там вже дуже цікавий момент. Насправді, він так будувався, він там, по-перше, не мали права вони його будувати, так? Його навіть, до речі, коли ви сказали 150 тисяч людей тоді зайшли туди, що ви знали, він тоді навіть не був ще введений в експлуатацію. І, до речі, на Кличка судом накладено штраф 1 800 000 гривень, може плюс-мінус 100 тисяч, помиляюсь, який він до сих пір не, міська рада не платила, тому що він пустив людей туди до того, як він було введено в експлуатацію. Але ж там питання полягає в тому, що таким чином забивалися фундаменти, так, на тих схилах, що порушили абсолютно ґрунтові води, і зараз вода вся стікає на поштову площу навколо вестибюлю станції метро на поштовій площі. І, зокрема, в ті розкопки, які знайшли нашу спадщину 10-11-12 століття під поштовою площею. І я туди запрошую, нас в нашому списку п'ятим номером зокрема, балотується Ольга Рудьковська, людина, яка зберігає всі ці наші надбання, власне кажучи, яка створила там музей на поштовій площі. Ми вас туди запрошуємо, і ви можете побачити, які наслідки від будівництва того скляного мосту. Тому що вся ця вода тепер іде саме туди. І тепер експерти говорять про те, що є дуже імовірно, що від півроку до кількох років може взагалі бути руйнація вестибюлю станції метро Поштової площі. Саме через той скляний міст. Тому тут, розумієте, тут питання, що треба підходити до розвитку міста комплексно. Скажіть, і ласка, думати про комфорт Юрію, всіх. Я просто намагаюся дуже сильно фільтрувати усіх абсолютно політиків. Так. От ви говорите, що... І, пане Дмитре, вам надам слово, тому що вже давно обіцяв. Є рішення експертів, задокументовано, що саме скляний міст, він порушує... Так. Саме так. Саме так. Є рішення? Так, є таке рішення. Це задокументували. Дякую. Так. Дмитро Федоренко, екс-видавець онлайн-медіа-журналу «Наш Київ.ua», медіа-експерт. Будь ласка. Дякую вам за слово, дякую вам за спіч, пане Юрію. У мене є коротка репліка спочатку. Українців не цікавить, в принципі, інформація про корупцію. Вони всі прекрасно знають, що Україна корумпована країна, що майже всі чиновники в нас корумповані, і будь-які рішення треба провести через хабар або через якесь кумівство. Українців цікавить в першу чергу, хто побере корупцію. Так. У мене з цього витікає питання. Ви показували якусь там листівочку надруковану на різографі, ви кажете, що у вас немає статків, що ви з двокімнатної квартири вийшли, в двокімнатну квартиру повернулися, ви такий собі безсеребрянік. Ні, але я не казав, що безсеребрянік. Я такого не казав. Середній клас. Так. Я подивився вашу декларацію, подивився ваші доходи і можу сказати, що ви такий самий, як я. Я, наприклад, в мери не йду, тому що в мене немає ресурсу, в мене немає фінансів для того, щоб стати мером. Якщо ви не залучилися ресурсом чиїмось, як ви плануєте стати мером? Розуміло. Чому? Задаю це питання. Тому що українців є дуже стійкий запит на нові обличчя, але в той же час українці голосують виключно за тих, кого вони знають. І яка в них буде гарантія голосувати за вас, якщо ви не пройдете? Вони просто спалять свій голос. Наразі ви виглядаєте не сильним кандидатом. Дивіться, добре, дивіться. Я тоді почну. Ви задали різних питань. Тоді послю... Одне, фактично. Ні. От ви, наприклад, останнє. Ви ж як колишній журналіст і власник відповідного медіапоталу, ви можете завуалювати певні питання в деяких твердженнях. Так от ви останнє, ви зробили твердження, яке було, я скажу так, відверто, неправдиве. Чому? Справа в тому, що я нагадую всім нашим глядачам, і вам особисто, не думаю, ви пам'ятаєте, я нагадую глядачам, що вибори міського голови відбуваються в два тури, не в один тур. Тому питання про так званий втрачений голос, воно є абсурдне і відверто маніпулятивне. Неможливо втратити свій голос, тому що є два тури. В першому турі треба шукати добро, в першому турі треба голосувати за правильних, власне кажучи, людей. А якщо це добро не потрапить в другий тур, от в другому турі вже обирати менше зло, і вибачте за непарламентський вислів, я зазвичай так намагаюся не висловлюватись, але обирати між шотами лайна, як у нас дуже часто в Україні відбувається. Але якщо в першому турі вже шукати менше зло, тоді у добра немає жодних шансів. Так от, оце, власне кажучи, і в контексті ваших слів, моє звернення до глядачів, є можливості потрапити в другий тур. Якщо люди будуть шукати добро, якщо будуть голосувати за це добро, то можна потрапити в другий тур. Я, до речі, нагадую про те, що на минулих виборах Борислав Береза потрапив в другий тур проти Кличка, маючи 8%. Не 18, не 28.
8, а 8%. І це абсолютно можливі речі. Я також, до речі, в цьому контексті щодо можливості можу нагадати і вам особисто, може, не знаєте, і нашим глядачам, що на минулих виборах до Верховної Ради, хоча я програв слузі на своєму окрузі, ну так як в Києві всі програли слугам, так? Але у мене найкращий результат по Києву був після «Слуг народу». Я набрав 24%, 18 тисяч голосів в одному єдиному Шевченківському району. І це був найкращий результат всіх людей після «Слуг» по Києву. Я переміг таких людей, як Третьяков, Андрієвський, різних олігархів, які на своїх округах набрали набагато менше, власне кажучи, ніж я. Тому ці можливості є. Тепер повертаючись до вашого першого питання. Та? Дивіться, в тому, що різниця. Я дякую, що ви спочатку сказали, що якби всі майже одна, а потім ви кваліфікували і сказали майже всі однакові. Це дуже правильний момент, тому що справді 90% українських політиків сьогоднішніх – це покидьки, так? Але 10% їх нормальних є. І треба цих 10% шукати, треба їх підтримувати, і тоді вони будуть мати більшість. Так от, знаєте, ну, я трошки мушу не сказати по свою біографію, так? У мене дві західні освіти. Я закінчив Лондонську школу економіки, Магдебурзький університет. Я не залишився на Заході. Я міг спокійно зараз в Лондоні жити, припіваючи, як більшість моїх однокурсників, так, отримати сотні тисяч фунтів в інвестиційному банку, всьому було б добре. Я повернувся в Україну для того, щоб працювати на український народ. Це була така моя мрія, так? А ви не жалкуєте? Ні, я це не жалкую. Тому що це так, як в мене батько виховав, це моє внутрішнє покликання, так? Тому в якийсь момент коли я повернувся в Україну, я вступив в свободу, тому що я не бачив тоді іншого варіанту. Тому, зокрема, я рік тому і вийшов зі свободи, тому що я теж побачив, що неможливо в рамках політичної боротьби в свободі втілити цю мою мрію і вже нашої команди, власне кажучи, життя. Мрія – це гідне життя для більшості українського народу. І зараз ми якраз розбудовуємо справді народну політичну партію, народовладдя. За якими принципи? Партія, яка створена народом, яка контрольована українським народом, працює в інтересах більшості українського народу і яка за західноєвропейським зразком фінансується українським народом, фінансується тисячма, я сподіваюся, потім в майбутньому десятками, сотнями тисяч маленьких внесків звичайних українців. Словом, ви такий невеличкий політичний стартап. Стартап це трошки мені здається не то слово, тому що ми не проєкт, а ми будемо політичну партію. А які первинні інвестиції? Які первинні інвестиції? Кожен стартап має якісь первинні інвестиції. Скільки у вас було? Ви пам'ятаєте, що тут немає, власне кажучи, ніяких первинних інвестицій, від якогось однолітки. Скільки ми в кампанію будемо вступати? Ми не знаємо, скільки ми будемо в кампанію вступати. Тому що ми зараз... Ні, немає. Тому що ми зараз збираємо по ходу гроші. От ми, наприклад, єдина партія, яка збирала гроші на заставу публічно. Ми півтора місяці тому публічно оголосили цей процес. В кожній нашій листівці є заклик до людей. І ми постійно на Фейсбуці це робили. І ми потім півтора місяці змогли зібрати якраз, де застави потрібно 940 тисяч, 470 тисяч на міського голову, 470 тисяч на міську раду, так? Нам вдалося зібрати якраз в той день, коли ми подавали кошти застави, це було 23 вересня. Та? На той момент у нас навіть було більше, нам вдалося більше мільйона гривень, власне кажучи, зібрати. Так? Зараз у нас на рахунку залишилось приблизно 100 тисяч гривень. Але люди далі скидаються, кожен день люди скидаються, власне кажучи. Ми до людей звертаємось. Я зараз публічно теж можу людям сказати. Кияни, люди добрі. Кияни, безперечно. Я кажу, люди добрі, будь ласка, дуже все просто. Наша можливість основна, оце наші чорнобілі листівки, зараз ми будемо робити останні на три тижні виборчої кампанії чорнобілу газету. Так? Чим більше люди скинетесь на наш виборчий рахунок, тим більше ми зможемо роздрукувати ці газети і донести нашу правду, власне кажучи, до киян. А ви не боїтеся, що ви, в принципі, цим самим саме ви просто таким... нівелюєте довіру до вас, киян? Ні, навпаки. От саме цим от кроком. Навпаки. Я не боюся, навпаки, ми будуємо довіру. Тому що ситуація дуже проста. Дуже проста. Хто платить, той замовляє музику. Якщо політична партія фінансується олігархією, то вона працює в інтересах олігархії. І її представники в Верховній Раді і в міських радах голосують в інтересах олігархії. Так, як у нас сьогодні є в переважній більшості так званих партій. Натомість, якщо політична партія фінансується великою кількістю маленьких внесків українського народу, вона працює в інтересах саме українського народу. Зокрема, я скажу, це не якісь там вигадання велосипеду. Саме таким чином працює політика в переважній більшості розвинутих західних країн. Я як людина, яка там вчилася, жила, яка слідкує за західноєвропейською політикою, за політикою Сполучених Штатів Америки, можу це сказати. От дамо останній приклад. Берні Сандерс, один з кандидатів від демократичної партії на президента Сполучених Штатів Америки. Так, він праймеріз програв. Ну, як він програв, це окрема історія. Але він за рахунок мільйонів маленьких внесків міг зібрати понад 200 мільйонів внесків в свою виборчу кампанію. Це по тому, що середня вартість внеска була приблизно $20, так? Тому от як треба будувати але політичну партію. Це інша політична культура. Так, ви зараз трошки маніпулюєте. Ні, я не маніпулюю. Давайте подивимося на історію взагалі розвитку цивілізації. Коли вони там 300 років ще дороги будували? Так от в тому-то і справа, що я не маніпулюю, і в тому-то і справа, що ми якраз хочемо, я особисто, це моя, зокрема, життєва місія, наша команда, що ми хочемо, щоб політика в Україні працювала саме таким чином. І за жодним
жодних обставин ми ніколи не брали, не будемо брати, і зараз не беремо жодної олігархічної копійки і жодних корупційних надходжень. Наша позиція була постана, коли ми збирали коли ми збирали кошти на нашу заставу, ми казали, що дивіться, якщо нас не буде, ми не будемо балотуватися. Нам вдалося зібрати завдяки великій кількості маленьких внесків. Я дякую кожному, до речі, хто скинувся на виборчу кампанію, скинувся на нашу заставу. Дякую кожному, дуже дякую. Це унікальна річ, феноменальна. Нам вдалося зібрати ці кошти на цю виборчу заставу. Ми заплатили виборчу заставу. Ми зараз зареєстровані. Зараз ми збираємо кошти на кампанію. І ви побачите, що у нас немає і не буде жодного білборда в Києві. У нас немає і не буде якихось дорогих реклам і так далі. Ми поводимо кампанію, значить, так як завжди я поводив кампанію, виборчу кампанію, коли був народним депутатом, і раніше, коли я балотувався на міську раду і став міським депутатом, завжди ми проводили таку кампанію, і ми вигравали такі кампанії. Я виграв Пилипишина три рази, хоча Пилипишин – це мультимільйонер доларовий, по суті, гривневий мільярдер. Нам вдалося виграти у нього неодноразову кампанію. І навіть зараз, так, коли я програв, але коли проти мене технічним кандидатом поставили Сан Санича Мельченка, колишнього міського голову, так, якого виборча кампанія була набагато дорожче мене, він набрав 8%, я набрав 24%. Так? Найкраще назад після «Слуг народу». Тому я переконаний, що це можна зробити. Ми до цього йдемо, ми так працюємо і так будемо далі працювати, тому що ми не є якимось проектом під одні вибори. Ми будуємо політичну партію, справді народну, на роки. Це моя особиста мрія. Я для цього в Україну повернувся. Навколо нас зібралася доволі потужна хороша компанда, яка розростається. У хлопців і дівчат та ж сама мрія, і ми будемо далі рухати саме таким шляхом. І жодним випадку не зійдемо з цього шляху. Дякуємо за відповідь. Пане ведучий, можна буквально одну репліку? Да, будь ласка. В самому кінці і все. Пане Юрій, я погоджуюся з більшістю того, що ви сказали. Я не погоджуюся з тим, що партії фінансуються або фізичними особами, або якимись міфічними олігархами, або реальними олігархами. Я не погоджуюся з цим. Є багато білого бізнесу, який готовий проінвестувати в своє майбутнє. От, і відкидати його, такого як мій бізнес, такого як бізнес, шановні колеги. А я, чекайте, ви трошки тоді, я недостатньо якісно висловив. Ви просто взяли так, чорне і біле, олігархи і люди. Я недостатньо чітко висловився, так? Я кажу, або є олігархія, так? Є 1% паразитарний, найбагатших, це олігархія, їхні прислужники, так? А є решта українського народу. І оце решта українського народу, ми готові співпрацювати з будь-ким, хто не вимагає, так? Якихось, знаєте, баш на баш. Ми допоможемо, ти за це в Київській міській раді проголосуй за якісь там рішення і так далі. Так от я тому і кажу, що це є люди. Ви люди, ви не олігарх. Тому я кажу, що є звичайні люди, так? А є олігархія. Так от, за жодних обставин з олігархією ми ніколи не працювали і не будемо працювати. А всі інші партії працюють. Тому що, якщо ви ж розумна людина, освічена, якщо ви думаєте, що ті сотні мільйонів, які видаються зараз на бігборди, йдуть від середнього білого бізнесу, ну, я думаю, ви ж не будете це доводити, що це йде від середнього білого бізнесу. Мені все одно, насправді, як виборцю, звідки йдуть гроші на ці білборди. Але якщо ви до мене, до виборця, не доносите свою ідею, якщо ви не пропагуєте себе особисто як персоналів, як персональний політичний бренд, якщо ви щиро, то я про вас не знаю, то про вас не проголосую ніколи. Буде пізніше, дізнаєтесь. Пізніше, не одразу, але пізніше дізнаєтесь. Буде пізніше. Буде пізніше. Будуть інші такі, якщо не вб'ють, то буде пізніше. Дивіться, я не знаю, що ви щиро тільки що сказали, що вам не цікавить. А насправді, якщо припустимо щиро, я просто вам тоді опоную, я звертаюся до всіх наших глядачів, це одне із тих речей, яке має насамперед цікавити виборця. Звідки гроші у партії? Тому що неможливо, щоб партія брала б гроші у олігархії, але працювала на народ. Це неможливо, це фантазія, це самозадурювання, ну і це просто дуже мечення. Шкода, що в нас такий короткий формат програми. Я вже виходжу із дискусії, да. Але я як комунікаційник, як спеціаліст індустрії там, цифрових комунікацій, хочу вам сказати, якщо ви не доносите свою думку до вашої цільової аудиторії, якщо вона вас не почує, то вона про вас ніколи не дізнається. Думку, якщо вона про вас ніколи не дізнається, то вона ніколи не зробить вибір на користь вас. Але в якийсь момент ви просто... Але думку можна доносити по-різному. І я звертаю увагу, це не якісь фантазії, знов-таки. Я саме таким чином перемагав. Ми перемагали неодноразово. Там був інший контекст. Рік тому був, який був інший контекст? Був Янукович. Ще був гірший інший. Рік тому був Янукович. Який рік тому був Янукович? До міста, тому що у нас знову ж таки виходить до формату інформаційного каналу, де йдуть чвари, а по факту... Це дискусія, але нам по факту треба зрозуміти, чим саме ви вирішите те чи інше питання. Одне, на зав'язочку після цього, ви кажете, що відкриті там, точніше не відкриті, а люди мають знати, звідки фінансується партія.
У вас є список людей і кількість грошей, скільки вони інвестували? Безперечно, тільки це не все ж таки, це інвестиція, а це пожертви на партійний рахунок. Інвестиція – це трошки інша історія. Ви сказали, що це тисяча людей чи десятки тисяч? Зараз треба подивитися останні показники на рахунку, я зараз не готові сказати. Це може, зараз це, напевно, кілька сотень, я не знаю, скільки сотень, я не можу сказати. Тому що якщо ви сказали, що ви більше мільйона гривень вже зібрали, так. Це кожна людина, навіть якщо це тисяча людей, мінімум по тисячі гривень має. Ні, у нас ми рахували, дивіться, ми буквально кілька днів тому рахували наш середній внесок, медіану, і наша медіана, середній внесок, це був приблизно 290 гривень. Це ми рахували буквально кілька днів тому. Але, щоб ви розуміли, на відміну, знов-таки, від інших так званих партій, так, у нас буде повністю опубліковано, ми збираємо ці кошти виключно на офіційний партійний рахунок, який підпадає під вимоги антикорупційного законодавства НАЗК. І всі ці донори будуть повністю опубліковані згідно вимог НАЗК. Тобто це на інтернеті, на сайті НАЗК є таблиця, буде видно, хто, скільки і де. Серед цих людей є люди, які зацікавлені у забудові. Я маю на увазі бізнесмени, які будують свій бізнес на забудовах, на інвестиціях, на МАФах, малому середньому бізнесі. Значить, дивіться, мені варто закон спектувати, щоб потім, якщо це десь вилізе, у нас був відеодоказ вашого спростування. Будь ласка. Абсолютно такого немає. Якщо раптом виявиться, що хтось там щось скинув, не знаю, Ігор Коломойський. Наприклад, 300 гривень вам кинув. Якщо б Ігор Коломойський щось там скинув, у нас, напевно, були б бігборди по всьому Києву. А в тому-то питання, що ми з такими людьми, як Коломойський, не працюємо, ніколи не були, не працюємо, не працювали і не будемо працювати, що у нас цих бігбордів зараз немає. Так от, дивіться, кожна людина може скинути, це відкритий рахунок, кожен бажаючий може скинути. Я не можу зараз гарантувати на 100%, що хтось не скинув, то має якийсь дотичний там зв'язок, може якась там маленька будівельна фірма чи щось таке, так? Але на моє знання, жодної такої людини немає абсолютно. І за жодних обставин ми не співпрацюємо, власне кажучи, з забудовниками. В тому теж, знаєте, дуже важливий момент тут. На відміну від багатьох таких там псевдоактивістів, які на цьому, відверто кажучи, заробляють. Приходять, ламають паркан, потім їх немає, і потім вони міняються, у них нове БМВ з'являється, чи у них нова квартира з'являється і так далі. Ми справді змогли, і я можу вас за руку підвести, показати ці об'єкти, да? Ми змогли зупинити в місті Києві за мою каденцію понад 40 незаконних забудов, які до сих пір стоять, там нічого, власне кажучи, не відбувається. Це по-перше. По-друге, для тих злих язиків, які дуже часто замовляли проти мене замовні різні статті і розказували, що Левченко щось там десь з кимось домовляється, то знаєте, це настільки абсурдна історія по одній простій причині. Достатньо подивитися на майновий стан Левченка. Якщо Левченко десь коли домовлявся з забудовниками, то покажіть, де ж всі ці статки. Тому що ще раз кажу, ми нашу антикорупційну риторику доведемо життям. До речі, в ніч з 8 на 9 березня 2018 року, взагалі-то, коли я захищав громаду на вулиці Половецькій від таких забудовників, від тітушок Кличка, охоронна фірма Володі Кличка приїхала і людей, гаражі зносила людей для того, щоб побудувати там хмарочос. Так от мене особисто побили, зламали мені носа, я лежав місяць в лікарні з трусом мозку. Так? Тому якщо після того хтось може щось сказати про те, що ми щось там з кимось там домовляємося, ну вибачте, знаєте, це просто абсурд тотальний. Ще раз наголошую, ми навіть принципово з жодними забудовниками не спілкуємось. Навіть коли хтось намагається вийти на якийсь контакт, ми навіть не зустрічаємо. Це наша принципова позиція нашої команди. Записали. Так. Далі Костянтин Колесніков, координатор Київської стратегічної спільноти. Дивіться, мені здається, що багато тут вже говорили, що недосконала політична система, і я це розумію. Багато говорили, що недосконала навіть не політична, немає політичної культури, і це теж зрозуміло. Багато, наприклад, тих же політичних сил, ніхто з них, вірніше, не скаже, що він за корупцію. Жоден не скаже, що він проти розвитку міста. Жоден не скаже, що він погіршення транспорту, житлових умов і таке інше. І з цього приводу виглядають всі трошки схожі. І більше години майже розмовляємо, і ми казали тільки про проблеми міста. І мені, наприклад, не зрозуміло, чому мало хто каже про можливості міста. Які в нас, в міста, можливості? Мало хто каже про можливості, там, ну, не світові, навіть європейські можливості. Мало хто каже про якесь більш-менш майбутнє Києва з приводу, з погляду на Київ всієї України.
що таке Київ для України? По-перше, Київ для киян, по-друге, Київ для України і Київ для світу. Ніхто про це не каже. На жаль, в цьому медійному світі і мірі потребительському ми всі винуждені в той чи іншій степені жити короткими планами, що, в принципі, дуже плохо. Но ми не говоримо, а зачем, собственно, Київ? Нам, как мы будем двигать наше общее дело, которое называется Киев. Мы об этом не говорим. Все те стратегии, которые были на сегодня в Киеве, они не отвечали на этот вопрос, как нам жить вместе. Я хотел бы вам все-таки развернуть нашу дискуссию. Ну, смотрите, у нас стратегия от проблем, от большого ремонта. Большой ремонт – это тоже стратегия. Мы в этой стратегии умрем рано или поздно. Есть следующий этап, ну, скажем так, гигиена. Да, это там смарт-сити, хорошие дороги, урбанистика и так далее, чтобы было красиво. Я ничего против не имею, это тоже нужно. Но есть высший стратегический уровень. Про тот стратегический уровень, который выше, никто не говорит. Никто не говорит, нам нужно развиваться или нам Киеву не нужно в чем-то развиваться. Какие мы функции столичные должны выносить или не должны выносить из города Киева? Каким образом, много мы обсуждаем закон про столицу, и мы в свое время там в этой рабочей группе, как бы это мягче сказать, работали работу. Но каким мы хотим видеть Киев? Раз. И какие механизмы учета видения каждого киевлянина в будущем Киева? То, что трубы, транспорт, это все понятно. За это мы готовы глотку рвать, в судах стоять, против строек бороться. Это все понятно. И много вопросов, мы с вами прекрасно понимаем, лежит в законодательной области. Не в области там, где может Киев принимать решения. Градостроительный кодекс, правильная, ну, генплан, но это как бы это тактический все-таки документ. Хоть он носит стратегический характер, он уже должен исполнять стратегию города. Да? А какой у нас будет градостроительный кодекс, непонятно. Що буде, у нас почали зараз з'являтися нові пропозиції до зміни законодавства про культурну спадщину. Що там буде далі? Ну, так, трошки туман і так далі, і так далі, і так далі. Я знаю, хто навіть зараз сидить в Верховній Раді і які закони під кого приймаються. Там дописуються чи чоркаються щось потрошки. Жахливі речі ухвалюються, в принципі, як і минулі, але якщо ми говоримо про містобудівне законодавство, воно жахливо, воно погіршується. Воно, на жаль, вже багато років погіршується. Так, багато років погіршується. Які на місці, місцеві, так би мовити, механізми можуть бути? Окрім там, скажімо, статуту Києва, окрім стратегії, які механізми залучення, в тому числі киян, для розвитку стратегії? Для стратегування. Хоч би орієнтири якісь стратегічні. Дякую. Дякую за ваше питання. Дуже комплексне таке питання. Ну, дивіться, я кілька моментів хотів би коротко спочатку про те, що ви згадали. Ви кажете, що багато людей говорять ті ж самі речі. Ніхто не каже, що вони за корупцію, ніхто не каже, що вони проти. Але у громадянина, у виборця, насправді, при бажанні є доволі прості механізми, щоб перевірити, хто говорить правду, а хто говорить неправду. Так? Подивитися на майновий стан того чи іншого промовця. Так? Подивитися насамперед, як він і його партія голосує у Київській міській раді, голосує у Верховній Раді. І таким чином відфільтрувати, чи людина каже правду чи неправду. Тому що коли, наприклад, ті ж самі депутати Кличка говорять, що вони проти корупції, але потім голосують від сесії до сесії за земельний дербан, ну це ж виборець може перевірити. Ну, дивіться, так от, я вас дуже розумію. Так. Як казав Дмитро, в нас трохи інший світ. Так. Виборець сьогодні не хоче читати багато. Так от, дивіться, так от треба. На жаль. Так от, дивіться, тут питання, що нормальний політик, справжній політик, який справді хоче добро свого народу, а не набити свою кишеню, нормальний політик має це пояснювати виборцю, а не підлаштовуватись під жахливий статус-кво. Треба пояснювати людям, хто за що відповідальний, хто як голосує. І тільки таким чином для більшості людей врешті-решт в Україні щось зміниться. А якщо підлаштовуватись під статус-кво, то нічого не зміниться, як у нас роками, власне кажучи, є. Тепер, коли ви говорили про стратегічний цей, я хотів би один момент ремарку таку зазначити. Я насправді пишаюся, що одним із, може навіть, знаєте, я так от
нещодавно думав про це. Можливо, навіть це має більш така моя гордість, це мою каденцію у Верховній Раді України, що мені вдалося проштовхнути постанову, зміну до постанови, це мій абзац там особисто. І тоді там Князевич, не Князевич, Княжицький, коли доповідав всього, він з мого планшету читав, тому що я йому вдав це, і він був змушений це, власне, читати. Я проштовхнув постанову щодо музею на Поштовій площі, що там не можна будувати, взагалі продовжувати будь-яке будівництво, поки не буде створений музей і поки ці моменти не будуть музифіковані. Оце, якщо ми говоримо про стратегічний розвиток, якщо ми говоримо про наше майбутнє, наших поколінь, взагалі, якби певний такий, знаєте, духовний зв'язок поколінь. Так? Тому що, знаєте, коли знайшли вулицю 11-го сторіччя, тисячолітню вулицю, в будь-якій країні розвинутій західній за це би боролися, би, наприклад, на цьому би туризм розвивали і так далі. А Віталій Володимирович Кличко, його оці сатрапи хотіли це в бетон все просто залити. І завдяки активістам і окремим нормальним депутатам вдалося це зупинити, ну, знаєте, це показові речі. Так от, це щодо того, як я до цього долучався і що я, власне, кажучи, робив, як будучи депутатом Верховної Ради. А концептуальне ваше питання, як долучати громаду до ухвалення рішень і так далі. Ну, знаєте, ви, мабуть, помітили, що наша партія називається «Народовладдя». Так? У нас є три основних принципи – соціальна справедливість, народовладдя і захист національних інтересів – це три основних ідеологічних принципів. Я не буду зараз по-перше останній, враховуючи, що ви запитали, щоб час скоротити. Якщо ми говоримо про народовладдя, наша позиція полягає в тому, щоб дати максимальну можливість людям в міжвиборчий період впливати безпосередньо на рішення влади. Тобто, наприклад, це відкликання народних депутатів, відкликання депутатів місцевих рад. Це обраність суддів, щоб суддів можна було обирати і так само відкликати. Це можливість висловити недовіру місцевому начальнику поліції. Це широке використання місцевих референдумів. І за рахунок місцевого референдуму можливість накладати вето на рішення місцевих рад, зокрема. Тому що зараз у нас ж яка маячлива ситуація. Якщо Київська міська рада ухвалює рішення передати комусь 4 гектари землі в історичному ареалі, так, то виборець нічого не може зробити, крім як піти в найчесніший, найгуманніший суд в світі, український. Так? Так от, наша позиція полягає в тому, щоб дати можливість людям безпосередньо шляхом голосування накладати вето на ті чи інші рішення. Так? І максимально брати участь в управлінні містом в міжвиборчий період. Це, зокрема, і відновлення районних рад з реальними виконавчими повноваженнями, а не бутафорію, яку там, власне кажучи, пропонується. Так? І багато дуже механізмів. Хоча, знов-таки, будучи максимально відвертим, так, і правдивим, слід зазначити, що багато із цих рішень, вони залежать не від місцевої ради, а залежать від Верховної Ради України. Наприклад, місцева рада не має можливості ухвалити рішення по місцевий референдум. Це може ухвалити тільки Верховна Рада України. Але натомість, поки немає рішення по місцевий референдум, насправді міська рада може сама організовувати дуже справжні репрезентативні опитування, не такі, коли ходять, знаєте, збирають під'їздам підписи за гроші, так? А по суті повністю скопіювати принцип виборів, так? Тільки це не буде по закону, як офіційні вибори. Але так само відкрити дільниці, так само можуть бути бюлетені, так само можуть бути кабінки для голосування. І нормальна міська рада, яка хоче співпрацювати з своїми виборцями, з своїм містом, так, а не знущатися над ним, вона має таке робити. І оце теж, власне кажучи, наша пропозиція, оце те, що ми хочемо зробити, і те, що ми будемо робити, якщо ми будемо мати достатньо велику фракцію в Київській міській раді. Навіть якщо ми будемо мати маленьку, будемо це вимагати і будемо на цьому наполягати. Тобто, безперечно, є питання про те, яким чином максимально залучити киян, так, до керування містом міжвиборчий період. Ну і останнє в цьому контексті, напевно, хотів би зазначити. Мене часто питають, от, Левченко, ну а от яка команда, там, розкажи, що у тебе є люди на всі кожні посади і таке інше, і таке інше. Так от, чим ми теж в цьому контексті відрізняємося, ми говоримо про те, що, дивіться, ми будемо при владі, так, от я, наприклад, як міський голова, ми будемо залучати справді фахівців, а неупереджених, чесних фахівців, які довели своїм життям і фаховістю, що вони хочуть працювати на громаду, а не будемо шукати виключно серед свого близького кола і оточення. Вибачте, розумієте? Будь ласка, я вас дуже розумію. Але, на жаль, хто визначає фаховість цих фахівців? Це не при особистості. У мене знайомих і в вашій команді дуже багато. Ви знаєте, ви, наприклад, добре знайомі з Георгієм Могильним, який є восьмим номером нашого списку. Я знаю, що ви... Та і з Ольгою Рудковською. Давайте до теми. Хто? Дивіться, але це питання... Зараз, вибачте, будь ласка. Це питання... Це до політичної системи питання, насправді. Це питання представницької демократії. Тобто так побудована представницька демократія, що люди обирають певних представників, а потім ці представники вже ставлять тих чи інших людей на ті чи інші посади. І тут же ж питання, оце треба розвивати відповідну культуру у виборця, щоб виборець цікавився своїм правом голосу, щоб обирав саме тих, хто буде думати про цього виборця, а не буде думати про свою кишеню. От і все. Давайте завершувати. У нас 2 хвилини лишається до завершення ефіру. У мене ще тут підготовлений тест киянина. 4 питання. Наскільки ви киянин? Давайте і завершуємо. У нас 2 хвилини до завершення ефіру. Отже, скільки коштує київська перепічка?
Чесно кажучи, перепічку вже десь кілька місяців не їв. Ну, я не можу сказати. Десь, може, 10-12 гривень, я не впевнений. 20 гривень. Ну, бачите. За скільки можна купити картку «Київсмарткарт»? Не купував, але у мене є не «Київсмарткарт». Просто, щоб не було так, що зараз подумають, що людина дуже така, знаєте, відірвана від життя. От у моєму гаманці. От картка метро ще дуже стара, якою я користуюсь, тому що я регулярно їжджу на громадському транспорті. Не знаю, скільки коштує. «Київсмарткарт» коштує 50 гривень. За яким номером ходить автобус, на якому можна приїхати з Подолу на Троєщину? Ніколи не їздив з Подолу на Троєщину на автобусі, тому не знаю. 114 автобус. І де знаходиться вулиця Алматинська? На лівому березі. Дніпровський район. Дякую вам дуже. На цій позитивній ноті будемо завершувати, тому що попри такі дискусії, я дуже вдячний вам, що ви вислухали всі питання, і зручні, можливо, і незручні, дали на них відповіді. Я дякую дуже експертам за те, що ви прийшли, і так само, можна сказати, представляли громаду, тому що ці питання окремо цікавлять усіх. Дякую дуже нашим глядачам за те, що були разом із нами. Це «Столичний відбір». Ми тут завжди проводимо таку собі співбесіду з кандидатами на посаду міського голови Києва. Наступний вівторок вже ефір проведе Максим Прокопенко. В нього буде наступний кандидат на міського голову Києва. Пишіть на нашу сторінку у Фейсбуці те, що вас цікавить, те, про що ви б спитали кандидата на посаду міського голови Києва. Дякую дуже. Мене звати Олег Борисов. Залишайтесь з телеканалом «Київ».